Росія, каже Моравецький, зможе повернутися до групи цивілізованих держав лише за умови припинення нею агресивної війни і депутінізації, каже прем'єр-міністр Польщі. От саме росіяни, каже він, повинні демонтувати цю квазі-тоталітарну систему, створену президентом Путіним. Тоді з'явиться надія на інше майбутнє відносин між Росією та Євросоюзом, вважає Моравецький. Чи вважає так Сергій Фурса, інвестиційний банкір, який зараз долучається до нашого ефіру, запитаємо в нього. Пане Сергію, вітаю вас. Як вам от процес депутінізації? Як думаєте, скоро він буде зреалізований? Вітаю. Ну, враховуючи сучасну медицину, Путін може прожити ще років 20, а може і 30, тому я б не загадував, коли почнеться депутінізація. Але так, дійсно, це має бути глобальний процес, щоб росіяни дійсно пройшли через очищення, якого не відбулося після Радянського Союзу. І це очищення як внутрішнє, так і зовнішнє. Тобто забрати російські війська скрізь з тих місць, де вони зараз присутні. Як у вигляді офіційних військ, чи то в Грузії, чи то в Молдові, чи бозна де, так і у вигляді всіх цих ПВК «Вагнерів», які навіть по Африці активно шастають. Ну і зараз також інше слово з префіксом «де» можна застосувати до ситуації, в якій опинилася Росія. Це девальвація ролі Росії у світовій економіці в зв'язку з санкціями. Ми бачимо, що є наслідки вже цих санкцій, про них говорить і російський Мінфін. На початку року вони там звели усі баланси і в своєму звіті повідомили про те, що бюджет дефіцитний, теж на «де» починається, до речі, це слово. Бюджет дефіцитний, і там майже 2 трильйони. 1 трильйон 800 мільйонів рублів дефіцит становить. Це станом на початок року, на січень, взагалі якась катастрофа, щось знакове, чи в принципі це явище, яке Росія зараз може ще подолати? О, дивіться, зараз буде складні пояснення, тому давайте будемо готуватися. З одного боку, дійсно, цифра 1,6 трильйонів – це 60% від запланованого дефіциту бюджету, і це може виглядати як катастрофа. Ця цифра нас дійсно дуже радує. Питання лише в тому, це один такий місяць буде січень, чи ця цифра буде повторюватися в майбутньому? І тут важко відповісти на це питання. Тому що Мінфін, насправді, російський, опублікувавши цю цифру, схоже, сам злякався потім і побіг пояснювати всім, включаючи Путіна, що не все так погано. І деякі з їх пояснень звучать плюс-мінус логічні. Про що? Про те, що створило цей дефіцит 1,6 трильйона рублів. Перше – це високе зростання витрат. І от вони кажуть, що 70% оборонних замовлень вони проплатили вже в січні. Ну, тобто в лютому, в березні таких платежів не буде, а отже не буде таких витрат бюджету, настільки великих. Тому тут треба чекати лютого і дивитися лютий 23-го року до лютого 22-го, наскільки воно там зросте. Друга частина дефіциту бюджету – це вже пропадаючі доходи. З одного боку, є падіння нафтогазових доходів. І це невідворотна історія, яка, власне, є результатом дії санкцій. Доходи Росії від російського бюджету, від продажу російського нафти і газу, це те, що вони отримують як податки, рента, впали вдвічі до січня минулого року. А це основа зараз їхнього бюджету. І це буде повторюватися, світ, показуючи, що проблеми дійсно будуть, питання в масштабі. Тому що друга частина падіння доходів – це падіння не нафтогазових доходів, вона складає 30%, це захмарна цифра, і вона дуже неочікувана, захмарна. І от російський Мінфін пояснює, що це також технічні речі, які пов'язані з особливостями оподаткування Росії, з тим, що вони в першому місяць кварталу компенсують, наприклад, це ПДВ бізнесу, яке має бути розтягнуто на квартал і так далі. Тому я до чого це все? Що дефіцит бюджету шалений. Дефіцит бюджету залишиться на високому рівні і в подальшому. Проте, чи залишиться він так шалено, високий, ми ще не знаємо. Це не характерно для Росії мати такий дефіцит бюджету. Зазвичай Росія була профіцитною країною. І фінансувати зараз дефіцит бюджету їм дуже важко. Чому? Тому що зазвичай от в Україні, коли є дефіцит бюджету, Україна йде і позичає гроші. І так роблять ці країни світу, це нормально. Росія позичити не може. Але в них є кубишка, оця тумбочка, фонд національного благосостояння, де є ліквідних активів на 6 трильйонів рублів. І які вони, скоріш за все, будуть використовувати дуже активно найближчим часом. Тож, результат такий. Дефіцит бюджету є, погіршення ситуації в економіці є. Але навряд чи наше очікування, що це прям катастрофа, справдяться. І тут треба розуміти, що треба працювати з цими очікуваннями, щоб не розчаруватися потім в лютому, в березні, коли будуть виходити люди питати, ну де ж цей розвал Росії, чому в них раптом все покращилось фінансова ситуація.
От ви гарно все це пояснили, розібрали, як то кажуть, на деталі абсолютно, і згадали про те, що є у них цей фонд благосостояння, фонд добробуту, з якого вони будуть намагатися цю різницю покрити, цей дефіцит, власне, скоротити. І дійсно вони це вже роблять. В січні цього року Міністерство фінансів Росії вперше продало 3,6 тонни золота з фонду цього національного добробуту, а також юанів китайських продали на 2,3 мільярди з того, що пишуть. Власне, ну ясно, коли в тебе трильйонний дефіцит, ну то ти на мільярди продаєш активів різноманітних. А кому продають золото, власне, російський Мінфін, російський уряд, за якою ціною? Чи теж не можуть ті, хто купує це золото, їм, зважаючи на скрутне становище Росії, запропонувати значно нижчу ціну, ніж та, яка є на ринку? А от не знаю. Ну, тобто юані вони можуть продавати тільки китайцям, інших варіантів немає. А кому вони продають золото, невідомо. Це секрет абсолютний, і уряд Росії може не повідомляти, кому він продає цей актив, так? Звісно, да, не будуть. Вони не будуть повідомляти, бо більше для того, щоб... А санкції в цьому сенсі працюють чи ні? Чи західні країни можуть собі дозволити, або інші якісь, не знаю, великі корпорації, інвестиційні компанії купити це золото в Росії, хоча от вони є західними структурами? Дивіться, я не думаю, що якась західна структура купує це золото. Зазвичай найбільшим покупцем золота в світі була Індія. Оскільки зараз Індія дуже активно купує російську нафту, то можна подумати про те, що якісь індійські структури долучені до купівлі російського золота. Припустити так, нараз. Пане Сергію, радниця голови Міністерства енергетики України Лана Зеркаль, рахуючи от збитки і дефіцит бюджету Росії через стелю цін і через нафтове ембарго, каже, що бачите, санкції діють. Світ не перевернувся до гори дригом, світові ринки не відреагували на це ніяк. Гірше стало тільки Росії, про що ми, власне, говорили. Тож, каже, що такий спокій на ринках – це ознака успіху нових санкцій. Нові санкції, ми з вами знаємо, готує їх Європейський Союз, приурочити їх хочуть до річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Спрямовані ці санкції, скорше за все, будуть проти атомної енергетики. Як можемо оцінити їхні масштаби? Що ми побачимо в них? Чи будуть там дійсно ці пункти проти атомної енергетики, проти Росатому? І наскільки вони реально працюють? Ну, дивіться, санкції працюють. І знову ж таки, та динаміка і російського бюджету, і російської економіки вказує про те, що да, воно працює. Стосовно нових 10-го пакету, чи будуть там те, що ми очікуємо, я не думаю, що там буде Росатом і атомна енергетика. Тому що, наприклад, я не можу побачити, як угорці погодяться на такі санкції з боку Європейського Союзу в той час, коли сам Росатом будує велику атомну станцію в Угорщині. Ну, вони просто на це не підуть. Тому я не думаю, що будуть санкції на Росатом, але також я не думаю, що це критично важливо. Насправді, от 5 лютого запрацювали санкції на російські нафтопродукти. І це останні великі санкції, які дійсно можуть суттєво вплинути на російську економіку. Бо да, там є алмази, ще щось є Росатом, але ці галузі не мають критичного впливу на загальний фінансовий стан. Все, що має такий вплив, вже введено. Тобто сильніше ви не допрацюєте. Далі треба допилювати напільничками. От зараз країни G7 обговорюють санкції стосовно Ірану, Північної Кореї, китайських компаній, які допомагають росіянам обходити санкції. Оця робота зараз стає вже набагато важливішою. Тому що будь-які нові санкції вводити треба. Безумовно, буде 10, 11, 15, 20 пакет санкцій. Просто для динаміки. Тому що якщо ви тільки зупиняєтесь, то виникає ілюзія, що це все і далі санкції будуть відмінятися. Щоб такої ілюзії не було, потрібно постійно оновлювати санкції, нові вводити. Але очікувати від них результату? Ні, вони вже не будуть приносити якийсь додатковий результат. Будуть працювати ті санкції, які вже введені. А оце от допилювання напільничком, щоб дивитися, як технології потрапляють до Росії, як вони використовують ці секретні танкери, наприклад, якими вони барижать зараз власне нафту і так далі. Оце ключова робота, і зараз саме в тому напрямку треба дивитися, треба спонукати і треба споглядати, що там робиться. Пане Сергію, я вас теж хотіла питати про цей пакет санкцій проти інших агресорів, які допомагають Росії в її тероризмі, реалізації його на нашій землі. Але дивіться, ну Іран допилюють напильничками вже більше 40 років. Чи це воно все-таки буде мати якийсь дійсний ефект, якщо спрямовано конкретно так на обмеження допомоги в обході Росією санкцій?
Дивіться, Іран підсанкціями 40 років, і дійсно Іран ще не розвалився. Це для розуміння. Скільки ми зараз би не вводили санкції проти Росії, росіяни будуть жити плюс-мінус краще, ніж жили при Радянському Союзі. Просто тому, що за 30 років такий технологічний стрибок пройшов, що рівень життя суттєво піднявся. Плюс там є ринкова економіка. Оте, що ще не зруйнував Путін, на жаль, це ринковість економіки. А ринкова економіка зазвичай дуже гнучка, і вона підлаштовується під це. Тож, от приклад Ірану. 40 років під санкціями, наче країна ще не розвалилася. Проте вона бідніша, ніж була 40 років тому. Тобто весь світ пішов далі, пішов дуже далеко, а Іран, іранське населення стало біднішим, що взагалі є ненормальним. І це стримує, звісно, розвиток Ірану і стримує розвиток технологій. Чи можуть вони при цьому, як зараз вони показують, десь там в горах будувати аеродроми і великі авіабази? Зможуть. Так само, як Північна Корея, де люди їдять по тарілці ріса на день, а вони показують на парадах, що в них є балістичні ракети. Питання ціни. Да, і те саме для Росії. Тобто спроможність Росії буде падати? Буде. Чи залишиться вона в них якась? Залишиться. Ну, а щоб нічого не залишилося в кишенях от пересічних росіян, дійсно, і про те, до речі, як по них б'є, хотіла вас запитати, але пропоную зробити це вже наступного разу під час наших наступних включень, коли вже і більше часу пройде від оцієї тактики тисячі порізів та і допилювання напильничком. Ми вам дуже дякуємо, пане Сергію, що завжди пояснюєте нам простими словами складні економічні процеси. Дякуємо, що знайшли час. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був на зв'язку із нами.